І продовжимо обговорювати цю тему з Олексієм Кулебою. Заступник керівника Офісу президента доєднався до нашого ефіру. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас! Отже, конгрес місцевих та регіональних влад відбувається нині у Львові. Майданчик відновив свою діяльність. Що зараз на порядку денному? Які топ-запити після року війни? Давайте розпочнемо з того, що таке конгрес регіональних влад. Треба чітко розуміти, що це представники всіх гілок влади. І, по суті, це захід, який зібрав собі всю повноту української влади сьогодні під час війни. Тобто в нас було 1638 учасників цього конгресу. Від керівників всіх територіальних громад України до представників всіх гілок влади України. Звичайно, говорили про основні виклики, пріоритетні задачі, які треба вирішувати прямо тут і сьогодні. Президент України зі свого боку зазначив про те, що основна цінність нашої країни, звичайно, це люди. І в умовах повномасштабної війни, яка зараз точиться, ми маємо зробити все для того, щоб люди відчували себе в безпеці настільки, наскільки це можливо. І це мають робити як представники місцевих органів влади, так і, звичайно, що керівники центральних органів влади, народні депутати, тобто всі ті, хто має сьогодні повноваження приймати рішення, які впливають на безпеку. Окремо керівник Офісу президента зі свого боку зазначив, що конгрес – це майданчик, який створений для того, щоб всі наші регіональні представники влади працювали як єдиний механізм. Сьогодні це актуально і важливо для того, щоб давати максимально ефективний результат. І порядок денний, який був визначений конгресом, він був безпосередньо проговорений в тому числі з представниками регіонів, і пріоритетність була визначена ними. Тому це було питання безпеки, безумовно. І ми багато говорили, обговорювали саме питання, які стосуються безпеки в деокупованих територіях, в тилових наших регіонах, яка специфіка, яка між ними різниця, що потрібно зробити в конкретних, таких різних, але в нашій єдиній країні областях. І, звичайно, це питання енергетики. Ми прожили цю зиму, ми вийшли гідно, сьогодні вже можна говорити про те, що ми її пройшли з втратами серйозної енергетичної інфраструктури, але ми вийшли з розумінням того, які в нас є слабкі місця, що необхідно підсилити, а які проблеми в нас виявились десь, можливо, навіть нашими досягненнями. Можна сказати, що це питання енергетичної децентралізації, наприклад. І там, де в нас ми побачили, що така децентралізація є, ми зрозуміли, що нам треба підсилювати такі проекти, вони мають ставати масштабними і втілюватися на території всієї України. Звичайно, одне з основних питань – це відновлення. Питання, яке хвилює і яке бентежить, я думаю, що абсолютно більшість українців. Відновлення наших регіонів, які зруйновані, десятки тисяч об'єктів, житлових будинків, які зруйновані вщерть. Тому ми заслухали певні плани на 2023 рік. Вони не можуть не давати нам оптимізму, тому що ми бачимо певну динаміку. Вона не є, на жаль, високою. Ми розуміємо, чому. Тому що в нас йде повномасштабна війна. Але, тим не менш, ми єдина і унікальна країна, тому що в нас такий унікальний народ, ми починаємо швидко відбудовувати зруйновану інфраструктуру навіть під час повномасштабної війни. Плани, які були задрафтовані на 2023 рік, взяти під особливий, звичайно, контроль. Тут важливо розуміти, що є певне фінансування на цей рік і є міжнародні партнери, перед якими ми маємо зробити максимально прозорі, зрозумілі правила, які вони, в свою чергу,
можуть будь-який момент перевірити. І, звичайно, що це найголовніше питання і для наших людей. Ми маємо зняти з порядку денного зловживання питання, які стосуються несправедливості. Питання повномасштабної війни, воно в повній мірі показало нам, наскільки в нас моральні рамки звузились і наскільки чутливими стали питання несправедливості. На все це є певне бачення і реагування всіх гілок влади. Ось про це також ми говорили під час такого великого масштабного конгресу. Пане Олексію, про яку несправедливість йдеться? Ми можемо говорити про будь-яку несправедливість, яка стосується наших людей. Ми маємо розуміти, що зараз це надзвичайно чутливе питання, і це те, про що наголошує президент, що в центрі будь-якого проєкту, в центрі будь-якого, неважливо якої галузі, має стояти людина. І задоволення потреб звичайних громадян – це є безпосередньо основна задача всіх гілок влади, від місцевої влади до центральних органів. Яким буде перший крок, результат Конгресу, який перший змінить місцеве самоврядування? Перший конкретний крок, він був зроблений вже сьогодні. Це створення виконавчого органу Конгресу, який отримав назву Офіс Конгресу. По суті, це орган, який буде комунікувати з представниками різних гілок влади. Це буде ще один майданчик, так як це було і до війни, для того, щоб доносити максимально швидко інформацію від органів місцевого самоврядування, від сільських громад до безпосередньо. Я так розумію, пане Олексію, від людини, про яку ви казали, що вона в центрі уваги. Я правильно розумію? Так, звичайно. Я можу навести вам приклад, що сьогодні запитання з Харківщини, з невеличкої сільської громади, на яке питання ставилось президенту України, і відповідь надавав в тому числі голова Верховної Ради України Руслан Олексійович Стефанчук. Тобто це приклади такої комунікації, до якої ми прагнемо. Так, це важливо, щоб людина була почута. Я вам дякую за те, що ви доєдналися до нашого ефіру і за вашу розповідь. Це був Олексій Кулеба, заступник керівника Офісу Президента.